Віддає передачу праворуч. Тут є вільна зона для Тейлора. Він може один в один обіграти. Що він робить? Простріл. Хобленко пропускає. Булеца, удар по воротах і м'яч у сітці. 1-0. Перший гол Дніпра 1 після повернення чемпіонату України. І забиває у нас Сергій Булеца. Варто відзначити Тейлора. Тейлор фактично зробив цей м'яч, так обіграв він Зодька. І зверніть увагу, як вітаються один з одним. Немає рукостискання, звісно, привітання є, це все емоції, розуміємо, але намагаються дистанційно святкувати. Знову дивимося, як саме обіграв Тейлор. Не вдалося тут пробити Юрію Вакулку. Ну і на добиванні, можна так сказати, що на добиванні, так, Сергій Булеца розстріляв ворота. Так, провалився у нас лівий фланг. Лебеденко відверто застряг там попереду. Ну а Тейлор вишукано, ніби на спорткарі, об'їхав Зодька і виконав ось цей простріл. І варто відзначити, як зіграв Хобленко. Дуже так.